А я, до речі, побачила цікаву новину від нашого Міністерства охорони здоров'я. В Україні почала працювати перша мобільна аптека. Так, ну, припускаю, що працюватиме вона на прифронтових територіях, містечках і селах, де немає стаціонарних аптечних пунктів. Саме так, і перша мобільна аптека вже їздить Харківщиною. Її маршрут налічує 80 населених пунктів. І це, я гадаю, лише початок. Ну, а ми продовжимо наш ЕТР. Героїня наступного сюжету, починаючи від 2014 року, тричі змушена була виїжджати з рідного Краматорська разом із родиною. Перші два рази евакуація тривала по півроку. Гадали, так буде і втретє вже після лютого 22-го. Та надія на швидке повернення не виправдалась. Так, на жаль. Але і рук пані Юлія не опустила. Ба більше скажу вам, вона створила новий солодкий бізнес в евакуації. Всі подробиці просто зараз. Через агресію росіян їй довелось тричі тікати з рідного міста. У 2014 році у нас в Донецькій області почалися перші військові дії. Тоді ми виїжджали з Краматорська на півроку. Потім у 2015 році перед нашим будинком прилетіли ракети, і ми знову виїхали на півроку. І вже у 2022 році ми подумали, ну, мабуть, це як і тоді, ми на піврочку виїдемо і повернемося. Але цього разу вже... Юлія Савинська – бізнес-леді. У Краматорську в неї була кав'ярня і кондитерська з натуральними десертами. Власну справу розпочала 2019 року через алергію доньки. Як тоді казали, що це через те, що мама щось з'їла, я почала готувати десерти для себе в першу чергу, щоб їсти, щоб у дитини не було висипів різних. І спочатку там були прості пироги, кексики, щось таке, а потім я побачила мусові десерти, такі дзеркальні, глянцеві. Тож Юлія вирішила навчитися готувати складніші десерти. Фото мусових тортів жінка опублікувала у соцмережах і отримала перші замовлення. Тоді я вже почала проходити курс, як організувати кондитерську професійну, навчалась і маркетингу, і багатьом нюансам, щоб мати змогу і брасувати свій бізнес. Так, HR-менеджерка стала кондитеркою. Та після 24 лютого Юлі довелось усе покинути і рятувати родину. З чоловіком та донькою вони переїхали до Закарпаття. Зараз у сім'ї вже двоє донечок. Молодша народилася кілька місяців тому. Я спершу знайшла роботу на Закарпатті, а потім вже житло. Мені скинули оголошення, що шукають пекаря-кондитера в одному з місцевих ресторанів. І ми заїхали туди спочатку, я пройшла весь, мене взяли на роботу, і вже власник цього закладу сказав, що він може допомогти з житлом. Коли Юля зрозуміла, що додому швидко повернутися не вдасться, вона вивезла кондитерське обладнання з Краматорська і почала в іншому місці нову справу. Мені хотілося робити щось незвичайне і смачне, щоб люди куштували і розуміли, що вони такого не їли раніше, і це щось цікавеньке. Якось Юля скуштувала шоколад, виготовлений з цілих какао-бобів, і зрозуміла – це воно. Багато виробників, вони або какао-порошок використовують, або вже промислово перетерті какао-боби. А є ніша, де саме беруть какао-боби натуральні і їх перетирають. Цей шоколад значно відрізняється від мас-маркету. Юлія почала опановувати професію шоколад'є та експериментувати з какао-бобами. Зараз в її асортименті 11 смаків шоколаду, як класичних, так і екзотичних. Зокрема, веганський шоколад із гречаним чаєм, шоколад із зернами конопель. Цікавий смак, дуже так неочікувано він сподобався моїй дитині. Вона: «Мам, дай мені шоколад». Як їй кажу, з коноплею. Говорю: «Добре, ти тільки на вулиці не кажи, що ти їш шоколад з коноплею». Ну, це просто зернятка, якби. Вони як горішки за смаком такі маленькі. Ну, звучить прикольно. Какао-боби Юлія обробляє вручну. На перетирання йде від 48 до 72 годин. Шоколадну масу насичує киснем і відправляє на визрівання від 2 тижнів до місяця. Так розкривається смак та аромат шоколаду.
Солодощі мають цілковито натуральний склад і не містять рафінованого цукру. Ми заміняємо кокосовим цукром, він більш корисний і в ньому менший глікемічний індекс. А також ми заміняємо еритритолом. Це натуральний підсолоджувач. По останнім дослідженням він найбезпечніший із всіх цукрозамінників підсолоджувачів. І він має взагалі нульову калорійність, майже не впливає на організм. Бренд шоколаду Юля назвала «Сойка». Це не просто назва пташки, а абревіатура прізвища та імен кожного із членів її сім'ї. Адже в бізнесі допомагають усі. Сестра допомагає вирізати, клеїти там все, що потрібно пакувати. Донька сьогодні мені підписувала листівочки і логотипчики клеїла. Чоловік мені допомагає з какао-бобами і зливати шоколад, бо це велика ємність на 5 літрів. Юлія планує розширити виробництво та найняти працівників. І мріє, аби її шоколад можна було придбати в кожному великому місті України. –